Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні продовжуємо тиждень стартів веселкових іграшок. Сьогодні в нас уже четверг. година після обідня, я лише починаю знімати відео і свої процеси. Емоційний стан дуже важкий, дуже важко дається мені праця. Погода дуже погана, вітер, дощ. Не знаю, як я буду сьогодні працювати і скільки встигну зробити. Ну, буду намагатися видавити з себе максимум. Нагадаю, що ми з Настею посилання на Настін канал буде під низом під відео, і ми з нею в'яжемо веселкові іграшки. Які в неї є результати і просування, ви можете подивитися у неї на каналі, підтримати юного блогера, вона тільки-тільки починає і ще й. Талановита, молода дівчина в'яже дуже чудові іграшки. А минулий день у нас був блакитний, у мене був блак... блакитний, у настусі був синій. Який випаде колір сьогодні? Ми з вами зараз подивимося. У мене залишилося чотири кольори, який з них буде сьогодні? Зараз ми виберемо разом з вами. Доня просила допомогти мені. Але казала ні. Буду працювати сама. Я трішечки поспала, емоційний стан, не знаю, гірше чи краще, ще не вирішила. Ще сонна. Тому зараз витягну листочок, якого кольору буду сьогодні іграшки в'язати, і розпочну. Вже четверта година дня. І я починаю. Сьогодні я буду в'язати фіолетові іграшки. Моя дитина буде дуже-дуже задоволена. І я відразу вам скажу, що у мене буде обов'язково фіолетова єдиноріжка. А ось така, по прикладу, як я в'язала по МК Жені. У мене така іграшка вже одна є, жовтого кольору. Ось така ось красуня. І буде така красуня ще у фіолетовому кольорі. Доня вже забронювала іграшку. А я планувала в'язати поні на чотирьох лапах, динозавра і зайця довго в'яза. Не знаю, які іграшки я запланую, які зроблю, і на що в мене хватить сил і терпіння, але я починаю. Також дуже маю надію, що у мене випаде ще натхнення на патріотичні сердечки. Ну що, бажаю всім пере... приємного перегляду, слідкуйте. Які в мене будуть просування, а я пішла починати? Ось добігає сьогоднішній день завершення Уже 9-та година вечора. Випиваємо кефірчик і будемо лягати відпочивати. Які в мене просування? Я зв'язала ось такого мангасика, є в нього рюкзачок і є в нього тіло. Зараз зроблю йому ілюмінатор. І буде в мене готовий брелочок амангаз. Я мріяла чомусь їх багато зв'язати забула. Добре, нехай буде хоча б такого кольору. Також я ще почала ось таку медузку, залишилося її попідшивати, оформити, на вулиці з дітворою гуляла і зв'язалась таку медузку. А це я використовую яночки Яни Холодусик. Подарунок. Вона ще мені у минулому році а, дарувала такий подарунок картопу Амігрумі. Це один із 10 номерочків, ось такий ось о, лавандовий. Я його використовую для медузки. Також я м -м, почала маленьку єдиноріжку по мастер-класу від Жені. Я таку єдиноріжку вже одну в'язала. Нагадаю, ось такого вона жовтого кольору була. Вирішила її повторити. А, мабуть, буду робити дві, якщо встигну. У мене доня хоче собі таку одну сиреніву фіолетову. Ось такі ось два моточка маленьких знайшла на гриву. Це така більш яскрава. Я маю надію, що вистачить. Якщо ні, в мене є ще по великому моточку, ще трішечки подобавляю. І один ось такий. З поєднання зеленого, білого, коричневого і з відтіночком фіолетового. Будуть ще дві такі єдиноріжки. А не знаю, встигну велику зв'язати єдиноріжку чи ні, буду дуже намагатися. Але ще запланувала собі зв'язати кота колобка ось такі ось поєднані кольори: це лавандовий і молочний, чи білий, не знаю, який там колір. Не поєднувала. І все, ось такі мої просування. Зараз маю надію, що ще щось встигну пов'язати. Якщо ні, то буде такий результат. Настрою нема. В'яжеться дуже повільно. Але вже третя іграшка. Маю надію, що хоч якийсь результат на завтра буде. Діти на другому плані. Мультики дивляться, малий щось. Прощенячий патруль, висловлюю я свою думку. Ну все, на сьогодні це вже буде останнє підключення і побачимося завтра зранку. Бажаю всім тихого дня, ночі, мирного неба над головою. Дуже страшно, але маємо жити далі. Невже сьогодні вже п'ятниця? Не може бути такого, куди так швидко летить час? Дівчата, сьогодні, вже понеділок п'ятниці я знімаю останній уривочок цього відео і буду викладати на канал. Сьогодні в мене справ дуже багато, і сьогодні я буду працювати дуже-дуже плідно, тому що о, збираюся завтра йти на ярмарку і буду завтра на ярмарки в'язати. Ще два кольори завтра і післязавтра, які в мене лишилися. Сьогоднішній колір я ще не знаю, ще не тягла, ще до в'язання не доходила. З дітками ми поснідали помила посуд, приготувала обід і прибігла швидко до вас займатися в'язанням і відео. Показую вам жовту єдину ріжку неспроста, тому що я її зв'язала по подружку, ще в мене вийшла ось, така ось єдиноріжка у лавандовому фіолетовому кольорі. Тепер у мене буде дві єдиноріжки. Фіолетову єдиноріжку доня вже забрала собі і сказала, що вона їй дуже потрібна. Дуже швидка схема, дуже цікава. Нагадаю, що це єдиноріжка по МК від Жені. Всі її добре знають. Посилання у... внизу під відео буде. Звертайтеся і в'яжіть, вони дуже-дуже яскраві виходять, мені дуже А, У мене не одна єдиноріжка є готова. У мене також ще готовий ось такий ось амангасик. Я планую їх пов'язати у різних кольорах. Чомусь на початку тижня не згадала про таку ідею, але буду продовжувати. Вони ще користуються попитом, не так багато, звісно, як раніше, але інколи їх купляють також. І закінчила, оформила ось таку медузку. Медузка в мене вийшла цікавенька. така. Це, нагадаю, я в'язала із пряжі від Яни, яку мені Януся подарувала. Дуже, така вона тугенька, як об'єдна. І мені здалося, що вони трішечки більше виходять, ніж із ярнар джинсу. У мене дуже далеко на низу у сумки іграшки. Я завтра, якщо не забуду, завтра вам на ярмарці покажу, які вони виходять у порівнянні з джинсом і а, від Амігурумі Картопу Амігурумі забула, як назва о, фірми називається. Завтра в порівнянні вам покажу. І що? В мене вийшло три іграшки. Це в мене а, фіолетові іграшки, і в мене ще є один. Фіолетово-лавандовий. Не буду його називати фіолетовим, тому що він лавандовий. Я думаю, мене Настуся пробачить, що я взяла такий бліденький фіолетовий, але а, темного в мене фіолетового немає, а котики в мене майже закінчилися. Тому я вирішила зв'язати ще котика колобочка. У мене був лавандовий, тільки трішечки в іншому забарвленні з сірим, я його комбінувала. І він у мене був продан один із перших. Тому я вирішила повторити ще ось такого лавандового котика. І це в мене виходить лавандових фіолетових іграшок, 4 штучки. Ще не витримала моя душа творча і захотіла ще зв'язати ще одного котика, і це мої були досягнення вчора. за... Вечір, за пізню ніч, до першої години знов працювала. Ось такого ще котика сіро-бежевого я змайструвала. У мене вийшло два котика. Я його також зараховую, хоча він і не фіолетового кольору. Нехай він буде у мене також у компанії, і тому у мене виходить вже 5 іграшок на фіолетовий день. Давайте підведемо підсумки. Ось сюди ми вводимо ще 5, циферка, у нас буде тут 5. І скільки в нас виходить іграшок. Це в нас виходить вже 18 іграшок. За 4 дня 18 іграшок, молодець, пишаюся собою. Дуже гарний результат. Задоволена собою іграшки різні, ще, незважаючи на те, що в мене ще є і невеличкі недов'язи. Стосовно недов'язів, я планую ще трішечки сьогодні продвинути крошиків. Нагадаю, вони у мене в такому стані і залишилися. Я їх ще не дооформлювала. У мене два крошика. І планую їх закінчити разом з сьогоднішнім днем, який колір сьогодні випаде. Ну, це вже буде у наступному відео. А на сьогодні, на сьогодні це все. Вам кажу всім дякую величезне, що і сьогодні зайшли до мене в гості, знайшли вільну. Хвилинку подивилися це відео, дівчата. Щиро вам дякую за підтримку, за ваші вподобайки, за дуже теплі коментарі. Дуже надихайте, мотивуйте і не дозволяйте опускати руки. Ваша підтримка, вона безцінна. Також нагадаю, що вам потрібно перейти до Настусі, подивитися настусіне відео, підтримати і нашого маленького юного блогера. Нехай в неї буде також велике натхнення і мотивація для створення іграшок і для зйомки відео. А на сьогодні я з вами вже прощаюся, пішла вибирати собі наступний колір. Дякую, мої хороші, що і сьогодні завітали до мене в гості. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. Натхнення, натхнення і ще раз натхнення. До нових зустрічей!